Після того, як очільник Одещини днями раптово завітав до Татарбунарської школи номер 1 та перевірив дії персоналу під час виникнення пожежі, він побачив, що відповідальні за безпеку не знають своїх обов'язків. Тому Максим Степанов дав доручення провести контрольні навчання в усіх навчальних закладах області. А щоб це було без паніки, щоб діти якби не переживали і спокійно якби вели себе в випадку виникнення пожежі, ми не беспокоили за свою жизнь. Это должно было как бы отрабатываться, как бы тренироваться каждый месяц. То есть непосредственно выводятся дети, да, не вовремя подаваться как бы сигналы и в МЧС, по телефону, и скорой помощи, да, и полиции. Что своевременно они отреагировали, отработали уже свой участок работы. І ось звучить три довгих гудка, а це означає, що у закладі виникла надзвичайна подія. Умовно палає дах одноповерхової будівлі 5-ї школи. Юні-акерманці разом з дорослими у ватно-марлевих пов'язках організовано поспішають покинути класи. Лічені хвилини знадобилося рятувальникам, швидкій та полісменам, аби дістатися до місця події. Після сигналу, що сталася умовна пожежа, так як школа є об'єкт, який викликається за підвищеним рангом номер 2, на місце пожежі одночасно спрямовується 6 відділень, 6 автоцистерн. Та спеціальна техніка – це така, як автолісниця. Підрозділи прибули вчасно, було подано 2 вогнегасчих стволи на гасіння умовної пожежі. Так от була проведена розвідка в складі ланки ГДЗС. І також ми дивилися, як працювала школа, а саме працівники школи в плані проведення евакуації. Хоча це всього лише навчання, малеча знає, як поводитися, якщо, не дай Боже, виникне пожежа. Вони кажуть, що ні в якому разі не потрібно кричати та бігти, а необхідно слухати вчителя. Не давити паперами з класу, не панікувати і вийти дуже швидко, щоб сказати вчителю, якщо хтось залишився в класі. А ватно-марлевої пов'язки потрібно одягати? Так. Да. Зачем? Щоб во время пожара нічого не случилось і ви не могли задихнутися газом. Треба вийти з класу по парам і йти за вчителем, а не треба. Не надо вот бежать куда попало. Так нельзя делать. Почему так нельзя делать? Потому что кто-то может пораниться. А еще что может быть? И может кто-то задохнуться. Малеча з захопленням спостерігала, як рятувальники боролися з нібито пожежею на даху школи. Побачивши все це, можливо, хтось з них стане вогнеборцем у дорослому житті. Мне понравилось, когда они свою воду лили аж на крышу. Заходы были здійснені на належному рівні. Працівники загальнотехнічної школи спрацювали своєчасно. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.